Я не кохаю тебе і не прагну дружиною стати. Твої поцілунки, обійми і в мріях не сняться мені. Будуть приходити люди, вбогі, багаті, веселі, сумні, радощі, смуток нестимуть мені. Першокурсник Денис Харитон говорить, прагне розвивати культурну спадщину у своєму селі. Участь у конкурсі вирішив взяти, аби популяризувати українську літературу та, зокрема, творчість Лесі Українки серед однолітків та школярів молодшого віку. На камеру декламував вірш «Хотів би я тебе, мов плющ, обвити». Хотів би я тебе, мов плющ, обняти, так міцно, щільно, щоб закрити від світла. Твір надзвичайно складний саме для мене. Я його зміг зрозуміти, мабуть, тільки з п'ятого разу прочитання, тому що він, мабуть, написаний так, щоб не можна було його зрозуміти так, як хотів би зрозуміти сам автор. Щоб ти міг зрозуміти його так, як би хотів сам. Тобто цей вірш може бути і про кохання, і про дружбу, і про батьківщину. Тобто як ти його захочеш зрозуміти, як ти його для себе будеш сприймати, таким він і буде. Уривок із романсу Лесі Українки «Давня весна» для участі у конкурсі для себе обрала десятикласниця Олеся Риколенко. Дівчина говорить, подібні конкурси допомагають людям цікавитись творчістю великих діячів історії та культури України. Нація, що не знає свого минулого, просто не матиме майбутнього. Тому такі тематичні заходи, вони просто необхідні у наші часи. Твір «Давня весна» спочатку здається таким сумним, тому що все ж таки Леся Українка писала під час хвороби, але в кінці, коли вже така розв'язка не стає, можна прям відчути таку весну. Вона летіла хутко, мов сто крила, за нею вслід співучі її пташки. Це перший захід цього року, організований селищною бібліотекою. Це спільна робота Воскресенської загальноосвітньої школи, керівників гуртків «Юні народознавці» та цифрових технологій, тому що ми це все записуємо на відео і обробляємо, і відсилаємо. Конкурс «Ти себе українкою звала» відбувається у два етапи. Перший – онлайн. Другий етап відбудеться наживо з 21 по 31 березня поточного року. Мій давній друже, мушу я з тобою розстатися надовго. Жаль мені. З тобою звикла я ділитися журбою, повідувати пісні веселі і сумні. Валентина Гурова, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаївщина.